Свято солідарності всіх трудящих жінок стало офіційним у 1910 році у Копенгагені на соціалістичній конференції жінок. А святкування ознайомлення всіх дату 8 березня впровадили з 1914 року, пояснює науковець. Спочатку це було соціальне свято, це було класове свято, це було класове свято жінок-трудівниць. От про це йде мова, які боролися за свої права, за зменшення робочого дня. От, власне, от перші якісь такі вимоги, мене навіть здивували, коли я про це почитав, вони вимагали зменшення робочого дня із 16 годин до 10. В Україні ж неофіційним початком цього свята вважають революцію 1917 року. У 1917 році саме із свята у Петрограді тоді, в Російській імперії, свята жінок, 23 лютого, це за старим стилем, і розпочинається, власне, те, що називається лютнева революція. Так от, в основі цієї революції це був виступ жінок. Спочатку, якраз які згадали жінок-трудівниць, які згадали попередні часи до воєнні. Історія походження цього свята для нашої країни була політизована радянською владою, зазначає історик. Це було свято, знаєте, таке, ну, соціально-політичне, скажімо, так однозначно. Тут якесь там, знаєте, таке жіноче начало, там не дуже підкреслювалося. За останні 50 років 8 березня деполітизувалось та перетворилось на свято весни та жіночності. Але чи святкують його сумчанки? Ні, не святкую. Да. Святкуємо. Ну, святкували, але я вже і не хочу його святкувати. Правда. Не святкуємо. Ну, у нас держава так вирішила, що ми не святкували свято. Да. 8 березня для мене це свято, ну, дійсно гарне, тому що це свято дівчат. Напевно, що ні. Ну, не впевнена, що зараз до свят, але все одно подарунки близьким буду дарувати, але, ну, не святкувати. Так. 8 березня – міжнародний день усіх жінок. Я не знаю, вони ще такі неоднозначні ставлення до цього, тому що, ну, не знаю, поки що не перестроїлись. Чоловіку кажу, що не потрібно квітів купувати і святкувати не потрібно, передати гроші на ЗСУ. 13 лютого на розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, що пропонує змінити дату святкування з 8 березня на 25 лютого. Автори прагнуть скасувати свята радянського походження, але в сумчанок неоднозначне ставлення до цієї ініціативи. Я при Союзі виросла, для мене приємливо 8 марта. Якраз весна таки, ну, розквітає все, і ми, жінки, такі всі красиві робимося. Я щось хотілася, хай би залишалася на 8 марта. Я не бачу сильного сенсу святкувати 8 березня як день жінок, тим більше, якщо не помиляюся, там є корні з Росії, тим більше 25 лютого звучить більш символічно, як дата народження Лесі Українки. Мені це більше доподобало. Ну, 8 марта для дівчат, вони завжди ждуть 8 марта, це ж зразу ж подарки ж там все таке. А це перейменували воно так не сильно хорошо. У науковця інша думка. Чому ми повинні там зліквідувати це свято як свято, такі, знаєте, є такі радикальні сили в Україні? А тому, що воно однозначно прив'язується до комунізму, до Совєтського Союзу. Це, от, власне, комуністична партія встановила, щоб зреалізувати свої інтереси політичні і так далі. Загалом, жіночий день в Україні повинен бути, говорить історик. Головне – викорінити його радянське походження. Жіночий день, звичайно, якийсь повинен бути. І багато хто пропонує просто прив'язати його справді до Дня Матері. Там, от. І в деяких країнах от, свято – це міжнародний жіночий день, і святкується як День Матері, іншим. Повинно бути перерваний зв'язок, да, от, між смислами, які привносила в це свято там комуністична партія колись і так далі. Але День жінки якийсь повинен, звичайно, бути. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.